64 бойових зіткнення по всій лінії фронту. Росіяни не припиняють наступ одразу на кількох напрямках. Найбільшу кількість атак Генштаб фіксує в районі Авдіївки. На околицях міста, поблизу Ласточкіного та Степового, силам оборони вдалося втримати позиції. Тиснуть окупанти і на Мар'їнському напрямку. Там українські оборонці відбили 14 атак противника. І більше про ситуацію на Східному фронті дивіться у нашому огляді. Бої на лінії фронту від Куп'янська до Кремінної активізувалися. Ворог щосили намагається прорвати нашу оборону. Це кадри Азову. Бійці відбивають штурм на Кремінському напрямку. Окупанти задіяли танки і піхоту. Усе це наші захисники за допомогою ударних дронів та артилерії перетворили на брухт. Росіяни відступили, а воїни бригад Азов та Буревій провели зачистку позицій. Деокуповані населені пункти Луганщини ворог засипає з артилерії та авіації. Руйнування щоденні. Минулої доби ворог з мінометів та артилерії поцілив по Невському та Макіївці. Макіївка та Білогорівка зазнали пошкоджень внаслідок авіаційних ударів противника. Людям, які залишилися на лінії фронту, правоохоронці систематично привозять гуманітарну допомогу та вмовляють евакуюватися. А це кадри росіян з Волноваського району. Тут напередодні було знищено десятки ворожих армійців. Все сталося на полігоні під час шикування. Походу, четверте. Доконає шестая там, дві роти народу. На Лиманському напрямку минулої доби противник 6 разів атакував наші підрозділи. Невдало. А на Бахмутському напрямку напередодні наші оборонці відбили декілька ворожих атак. Це кадри 24-ї окремої штурмової батальйону «Айдар». На них наші оборонці вдалими скидами нищать російських армійців просто в їхніх сховках. На Авдіївському напрямку російські штурми теж не припиняються. У зоні відповідальності оперативно стратегічного групування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 19 атак ворога в районах Степового, Ласточкіного, Сєвєрного, Первомайського та Невельського. На Мар'їнському напрямку сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де ворог 14 разів намагався прорвати оборону наших військ. Ворог кидає усі сили на захоплення українських позицій. Підходи всіяні згорілою ворожою технікою та трупами росіян. Там, де росіяни не в змозі наступати, все нищать. Не припиняють гатити і по тилових містах Донеччини. Вдарили знову і по Добропіллю. Пошкоджені будинки. Постраждали цивільні. Було час ночі, услышали звук шахеда, як мопед гудить. Потом раздался взрыв, мы спустились сюда, потом второй взрыв и через центральный выбежали. В чем было, вот это люди дали что-то одеть, слава Богу, живы остались, а так все. Це буде Україна. Тим часом з прифронтових територій триває евакуація цивільних. Це відео волонтера на позивний «Голландець». Він евакуює мирних мешканців зі зруйнованого Соловйового. Троє сьогодні Соловйова виїхали, вивезли. От Ніколай, в нього вчора був другий день народження, людина, яка вижила після прильоту. Це кадри рятувальників з Авдіївського напрямку. Бійці ДСНС вивозять родину із дітьми. Такі рейси відбуваються систематично. Лише з початку року з цього району евакуйовано 90 людей, а з них 6 дітей. Руїни, пожарища і нестерпний біль – це кадри чергового рейсу «Білих Янголів» до Вугледару. Дорога, якою поліцейські їдуть до міста, постійно під обстрілом. Прильоти від кабів 500 або 250 майже завжди супроводжують поліцейських по цій дорозі. Місто ворог перетворив на примару, але й тут лишається понад 100 цивільних. Нині їм привезли гуманітарну допомогу. Особисто я вважав, що такий от колодязного типу двір найбільш захищений. І тут можна укритися під час обстрілу. Однак, як показує Вугледар, зовсім нічого тут не допоможе. Ось такі прильоти робляться наскрізь через будинок, через верхні поверхи. І, звісно ж, як це тупово для росіян, напис на дверях чи на даху «Тут живуть люди» не рятує. І живуть ці люди нині у підвалах. Лише в моменти затища на кілька хвилин виходять на вулицю. Ой, прильоти страшні і сидимо так от, швидко вибіжали. Тобто ми далі нікуди не ходимо.
А в одному з кутків цього підвалу мешкала і пані Ірина. Через постійні обстріли та підземне життя у жінки почали відмовляти ноги. Тож тепер вона наважилася на евакуацію. Тихо, Іра, все нормально, подумай, спокійно. Давай от сюди дійдемо. Правоохоронці доставили пенсіонерку до лікарні в Покровськ. Медики діагностували в неї важке запалення легень. Ще декілька днів і жінка могла померти. Тож своєчасна евакуація врятувала їй життя. І такі історії не поодинокі. Поліцейські вкотре нагадують не нехтувати безпекою і виїжджати в безпечні міста. Із вірою у Збройні Сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».